Я готуюся і до ЗНО, і до музики, і до суперфіналу, і мене всюди багато. Попри карантин, у Анастасії Балух розпорядок дня зараз досить напружений. Дистанційне навчання чергує із заняттями з вокалу та хореографією. Адже вже цієї неділі дівчина візьме участь у суперфіналі «Голос України». Важко працювати в онлайн-режимі, оскільки це не живе спілкування, і це от трошки заважає. Нема тих емоцій, які відбуваються під час репетицій з оркестром, наприклад, де за нами спостерігає наш наставник. З хореографами найважче, оскільки відео запізнюється, і трошки от якось треба війти в цей ритм, і важко. До своєї мрії стати учасницею популярного телешоу йшла не один рік, розповідає юна співачка. Кілька разів пробувала себе на «Голосі діти», однак не пройшла. Та все ж здаватися не збиралася. Саме на «Голосі діти», на першому разі, коли я не пройшла, я зрозуміла, що «Голос країни» – це моя основна мрія на майбутні декілька років. Що я повинна бути або на «Голосі діти», або на «Голосі країни». І нещодавно мені виповнилося 16 років, і ми з мамою вирішили спробувати піти на голос дорослого, на кастинг «Голосу дорослого». Радості дівчини не було меж, коли їй повідомили, що вона потрапила на сліпі прослуховування вже дорослого «Голосу країни». Я вийшла, я взагалі, я не розуміла, що відбувається, і не вірила навіть в це. Але потім от ми приїхали, і ура, наконець-то моя мрія збулася. Співаю я з 3 років. В сім'ї, просто на якихось святах. Згодом пішла до музичної школи, почала займатися цим професійно, якщо можна так сказати. І після того, як мені почало це все подобатися, весь процес, от, там, розпівуватися, вчити пісню там, по кожному реченню, її розбирати на ноти, мені настільки це подобається, що я зрозуміла, що я цим хочу займатися в майбутньому. Дійти до суперфіналу допомогла велика жага до перемоги та титанічна праця, розповідає Анастасія. Серед інших досягнень – безліч перемог на різноманітних конкурсах, серед них і міжнародних. Співаю по 5 годин. І це буває з 10 вечора і до 4 ранку. Коли я вдень займаюся, то вони навпаки. Ми десь зустрічаємося, вони кажуть: «О, ми йшли по вулиці, і ми стали біля вашого будинку, і ми чули, що Настя відкрила вікно, і вона там співає всі пісні. Як класно, ми послухали концерт Насті». Ні, вночі не чують. Ну, а в усіх починаннях Анастасії допомагала найрідніша людина – мама. Вона сама співала зранку до ночі, вона сама нас заставила, щоб ми їй купили мікрофон, що їй треба піаніно, що їй треба колонки. І вона не відходила від своїх... Вона дуже така от натхненна в цьому. Поставила собі ціль, і вона її добилася. І постійно йде до чогось. Свою участь у проєкті дівчина вважає великим досвідом та першою сходинкою на шляху до великої сцени, яку мріє підкорити. California gone. You found the light in me that I couldn't find. So when I look. Дівчина дуже сподівається на підтримку від своїх прихильників під час суперфіналу. Зі свого ж боку обіцяє викластись по максимуму. Всім привіт, я Анастасія Балух, я фіналістка 10-го ювілейного сезону «Голос України». Прошу підтримати мене у благодійному суперфіналі, який відбудеться 26 квітня о 9:00 на телеканалі 1+1. Всі вилучені кошти підуть на боротьбу з коронавірусом та на допомогу медикам. І пам'ятайте, весна переможе. І Закарпаття теж.